Сьогодні, коли ми чуємо слово «телефон», перше, що спадає на думку – це пристрій, в якому є все. Діапазон опцій величезний – від банального зв'язку до банківських операцій. Сучасні телефони багатофункціональні – фото- та відеокамери, диктофони, плеєри, компаси, навігатори, медичні картки та багато-багато іншого – одразу все й не пригадаєш. А почалась історія у 1876 році, коли Олександр Белл запатентував свій винахід і пустив його в маси. Час дізнатись більше про розвиток цього пристрою. Телефон одразу стрімко увійшов у життя людства, як новий спосіб комунікації. Перші телефони – це, звісно, був недосконалий зв'язок, також досить рідкісна. І спочатку було недостатньо просто набрати номер абонента, як ми звикли зараз. Треба було подзвонити на телефонну станцію, і там телефоністка з'єднувала вас із необхідним абонентом. На відміну від сьогодення, коли працівників поступово замінюють роботизованою технікою і пласт професії йде в минуле, тодішній прорив цивілізації сприяв появі нової спеціальності – телефоністка. Розвивався цей технологічний напрямок досить повільно. Парадоксально, але різкому стрибку вдосконалення зв'язку посприяли війни. У мирний час цей атрибут досить стрімко увійшов у повсякденне життя суспільства. У 50-60-ті роки вони, звісно, були ще не у всіх. В комунальних квартирах, наприклад, він був один, висів у коридорі, і мешканці мусили по черзі їм користуватись. Згодом вже в кожній квартирі були встановлені індивідуальні, побутові телефони. А для тих, хто телефона не мав або виникла необхідність терміново подзвонити, скрізь по місту розташовувались телефони-автомати. Розвиток зв'язку спричинив появу телефонних довідників. У цих каталогах за алфавітом були зібрані номери усіх місцевих мешканців. Науковці не сиділи склавши руки, а вдосконалювали винахід. Тож з часом виникло таке явище, як спецзв'язок. З'явився так званий ВЧ-зв'язок, високочастотний зв'язок, тобто з'явився спецзв'язок. Спеціальні кабелі, відповідно, були телефони зовсім іншої конструкції, але це були виключно службові телефони. Дискові, кнопкові, дистанційні, різні за формою і конфігурацією. На самому початку більшість з них виготовляли на оборонних підприємствах. З виробництвом зростала конкуренція. Почали з'являтись ретро-телефони або у вигляді, наприклад, автівки. Неодмінним атрибутом кабінету керівника стали директорські телефони. Вони мали безліч кнопок, кожна з яких відповідала за певний зв'язок. Безперечним хітом були телефони з автовідповідачем. Усі ці пристрої були дорогими на початку свого існування. Згодом придбати їх мав змогу кожен, а ось отримати телефонний номер було дійсно складно. Більше того, на початку ліній зв'язку було небагато, вони були перевантажені, і в той же час були телефони з блокіратором. Тобто, наприклад, ви живете на другому поверсі, а в сусіда на четвертому номер телефону відрізняється на одну цифру. І якщо він розмовляє по телефону, ви вже поспілкуватись не можете. Треба було дочекатись, коли на тому кінці покладуть трубку, і лише тоді ви мали можливість подзвонити. Тобто не вистачало ліній, згодом це усунули.